Благодать вам и мир від Бога Отця и Господа нашего Иисуса Христа. Слава Богу! Разом Аллилуйя! Разом Осана сыну Давидову! Христос народився! Вітаю вас, братья и сестры, шановні друзі! З Різдвом Христовим і новим, почавшимся 2020 роком! Благословляю вас, дорогі мої, всіх, любов'ю Господа Ісуса Христа, і хай Бог буде надалі з вами, береже, почує ваші молитви і дасть відповідь, спасе дітей, спасе родину, дасть уздоровлення, допоможе, виручить, подасть руку і підійме, де треба підняти. Всі почули, повірили, прийняли і сказали «Амінь». Хай Бог благословить. Я дякую Господу і вашим братам за запрошення. Ви звернули увагу, що вже, напевно, не перший рік я буваю у вас першого числа. Мені здається, що третій рік уже таке, мені так здається. Так згадується. Дозвольте пару слів, дорогі мої. Я зазвичай кажу так, кругом, що в західному світі Різдво відзначають один день, 25 числа. А нас в Україні багато років, при мені, я при тому народився, виріс, було три дні. Пам'ятаєте? А тут сталися реформи, реформи, реформи. І сьогодні я вже як проповідник Євангелія, у мене Різдво, друзі, уже, я знаєте, так, от ми від 25 до кінця січня. А ще така людина, як є, то в мене Різдво – круглий рік. Пасха – круглий рік. І Тріця – теж круглий рік. Я живу у Христі і вже не в числі. Давайте разом скажемо «Слава Богу!» Дорогі мої, я вас прошу, шановні, і коли я вас побуджую казати «Слава Богу! Алілуя!», ваше серце має бути як той дзвіночок «Алілуя!». Не лінуйтесь, будь ласка. Добренько? Отак, по-братськи, хорошо? Мої хороші, браття, сестри, друзі мої, не один рік ми чуємо проповіді про Різдво. Не один рік. Я якби доживу, весною буде 35 років, я у Христі. І 33 роки в червні буде, як я вийшов перший раз за кафедру. І, друзі, ви знаєте всі, що із Святого Писання, просто ми читали, це чули багато разів, що коли народився Ісус, було два вида віруючих. Тоді було два вида віруючих. Одні були віруючі, яким Бог відкрив про прихід, народження, Різдво Сина Божого Ісуса Христа. І другі були віруючі. Другі були віруючі. Адже всі садукеї ж були віруючі. І всі книжники були віруючі. І всі фарисеї, і всі євреї тоді були віруючі. Сьогодні, коли ми придивимося навколо нас, вже знов багато піднімається атеїстів. Це дуже крепко віруючі люди. Щоб, друзі, казав один пастор, я з того є проповідь, хороша проповідь, він каже, що для того, щоб бути атеїстом, щоб все від зуба, і щоб від поломки все сталося, то я мають багато крепшу віру, як віру в Євангелія. І вони вірять. І вони в тому вірять. Але нас інтересує, шановні, оце права ця сторона від мене, оця моя оця думка, чим відрізняється оці віруючі, кому Бог відкрив? Що у них такого? Які вони? Це різний вік. Марія до 20 років. Йосип старше 20 років, Захар і Єлизавета в районі 50 років, може і більше. Симеон, ну, проповідає, що це такі за 100 років був дідусь, але по Писанню написано, що був жив один в Єрусалимі чоловік, а не дідусь, написано. Чоловік написано. Анна, вона мала 84 роки,
Бачите, вік різний. І були і священники, і прості люди. Що у них такого було, що Бог на них глянув і взяв їм і відкрив? Я, знаєте, я багато років це вивчаю, мене це дуже інтересує. І для нас, сьогодні я говорю цю річ, ви знаєте, що у них віра в Бога була не як у всіх, а жива і біблійна. Чисто будьте ласкаві, ми маємо навколо сьогодні дуже такий, такий, знаєте, дуже широкий діапазон віруючих, навіть у нас в Рівному. Ну, друзі, ми маємо бачити всіх віруючих, приймати їх, молитися, благословляти, допомагати. Але вірити, друзі, треба не у всіх віруючих землі чи Рівного, а віримо в Бога, віримо в Ісуса Христа і віримо у Святу Євангелію. І наша віра в Бога має бути не яка-небудь, а євангельська. Якщо ви почули, зрозуміли, прийняли, скажіть щось. У них була досі така віра в Бога, вона була більш така євангельська, більше біблійна, вони були більше посвячені, віддані Господу. Третє, вони, дорогі ми, оці всі люди на Різдво, де ми, коли ми всіх читаємо, оці, друзі, всі люди, вони мали на собі Святий Дух, що про фарисеїв, садокеїв не скажеш. Четверте, вони мали відкриття від Бога. Що про садукеїв, фарисеїв і книжників, і священників теж не скажеш. І п'яте, що було дуже у них, друзі, таке дивне, я для себе так, що як тільки їм Бог щось відкривав, вони це приймали, вони в це вірили, і вони починали так діяти. Відкрився Бог далеко на сході, відкрилася зоря, і вони зібралися і пішли на захід, в сторону Іудеї, шукати народженого царя юдейського. Ми думали на цім чині? Відкрив Бог пастухам посеред ночі про народження Ісуса, і вони зразу ж, друзі мої, прийняли рішення, підемо, найдемо, пішли, знайшли і знайшли Спасителя Господа Ісуса Христа. Лягав спати Йосип з одною думкою, ви знаєте це? І коли Бог йому відкрив, він встав зранку і поміняв мишлення зовсім в іншу сторону. Або точніше, як відкрив йому Господь. І ми такі речі знаходимо. Давайте ми всі разом скажемо «Слава Богу!» Хай Бог поможе нам усім. Ідемо далі. Тихенько скажіть собі, кожен говори, Господи, до мене. Це, дорогі мої, наше життя. У нас усіх різне життя. Ми по-різному обратилися до Бога, ми йдемо до Господом. Ми сьогодні християни. І Бог нам допоміг, ми донині дожили. Ми донині дожили. І це рука Божа над нами і милість Господа. Правда? Слава Богу. Ви знаєте, я не був в Україні, як оце тут події, тут ці були декілька часу назад. І їду я до Києва до літака, і побалакав з Дем'яновичем по телефону, деякі речі ми говорили, щось думали наперед. Побалакав з Кліновським. І ще й в мене таке було питання, тому що там він же мав ту хімію приймати у Львові. І браття до мене перезвонили, і так я до нього близький. Щоб я його переконав, що він не брав третьої хімії в Україні. І я ще з ним поговорив, що він не брав тої хімії, брат Кліновський. І я коли я улетів з України, буквально на другий день, третій я тільки проснувся, і тут почалося. І одне, і друге, і третє. Я, ну так, я і молився, і підтримував, і благословляв, і писав співчуття. От я всій родині Віктора Дем'яновича, я приношу особисто співчуття, бо я тут у вас в церкві, от нашою сім'єю. От, і я благословляю вашу всю церкву. От, і у нас була така домовленість, якщо допомагати, то допомагати. Хай Бог поможе, хай Бог благословить. Та як у нас є перше зібрання цього року, та як у нас рахується молодіжне зібрання,
Я маю таке слово, як я почитав, щоб написали браття, бо я інстаграм подивився, написано, що робити, щоб спастись. Дозвольте, я про це скажу невелику проповідь для нас усіх. Для початку ми будемо читати з вами 4 місця Божого Слова. Трохи забагато, але я буду акуратно і зрозуміло. А ви собі тихенько кожен до себе, говори до мене, Господи, бо я приймаю. Вам тебе не я, а Господь. І мені так само. Перше місце Писання, ми читаємо Марка, перший розділ, слова Господа Ісуса Христа. Увага! 15-й вірш. Марка 1:15. Збулися часи, Боже царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Збулися часи, царство Боже приблизилось, третє, люди, це всім словом, покайтеся, і четверте, що? Віруйте в Євангеліє. Друге місце Писання ми читаємо у Марка, друзі, у Марка 16:15, слова Господа Ісуса. 16:16. Ісус говорить, увага, хто увірує, і охреститься, буде спасений. А хто не увірує, бо будуть одні другі люди, Ісус сказав, засуджений буде. Ну, таке слово. Ми читаємо ще одне місце Писання Дії апостолів, 16 розділ, 31 вірш, де Дух Божий сказав через апостола до одного чоловіка, 16:31 діє, віруй у Господа Ісуса і будеш спасений ти сам та твій дім. Така умова. Віруй в Господа Ісуса. І ми читаємо ще у Галатів, друзі. У Галатів ми читаємо у 3 розділі із 26 віршу і нижче. Галатів, 3 розділ, 26 вірш і нижче. Бо ви всі сини Божі через віру Господа Ісуса. Бо ви, сини Божі, через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Давайте разом скажемо «Слава Богу!». Я думаю, що дехто вже щось зрозумів, друзі. Якби таку ту думку всю головну сказати одним реченням, що мені робити, щоб спастись? Якщо тобі це мені, я маю бути таким зрозумілим для вас усім і дітям, підросткам. Якщо, друзі, перевести це на відсотки, то те, що Бог зробив нам у Христі Ісусі, це 99% Бог нас полюбив, Сина послав, благодать нам дам. Ісус зробив усе, друзі. 99% Бог зробив для людства, щоб людство все спаслось. Почуйте мене. Можна казати слава Богу. І в 2 Коринтяни написано, Бог у Христі, увага, примирив з собою слово, яке стоїть. Хто помнить? І помните? Світ. Уявляєте, я благовісник Євангелія. Бог зробив все, щоб люди не пропадали і не гинули ні від наркотика, алкоголя і всякої біди. Бог все зробив. Но стався один наш відсоток. Який? Що це таке? Що це за наш відсоток, друзі мої? Бог все зробив, щоб нас знайти, щоб нас спасти, щоб нам все простить, щоб нас зберегти на землі і довести, друзі мої, до вічності. Оце, друзі, дана Богом благодать. Галилуя! Але воно десь працює, десь не працює.
І оці пару слів, моя тема про цей 1%. Про 1%, який торкається мене, друзі, і вас. Значить, друзі, коли ангел сказав для пастухів вночі, він сказав таку фразу: «Нині родився вам у місті Давидом хто? Спаситель». Почуйте мене, будь ласка, всі. Титул Спасителя у Вселенній, у моєму твоєму світогляді, має тільки Ісус Христос. Почуйте мене. У нас є альтернативи. Да, у нас є. У нас є великі історичні люди постаті. На зразок Піфагора і щось подібного. Були. У нас зараз є великі постаті на землі, і за ними мільйони людей йдуть. Тож є. У нас є наука, у нас є освіта, у нас є технології. Кінці-кінці у багатьох людей мозги мають бути. І багато мені кажуть: мій Бог, це мої мозги. Я весь час в людях, я з ними контактую. І я ставлю питання ребром. То хто, окрім Ісуса, з цієї когорти може тебе і мене спасти? І я запитав одного дідуся, коли він заявив мені, в нього руця в планках, ветеран війни, і каже: Бога немає, я прожив життя і не бачив, і мій Бог – це мій розум. Кажу: і ваш розум прощає вам ваші гріхи? Ваш розум помер за вас на хресті? І ваш розум очищає вас від всякого гріха? І ваш розум може збавити вас від вашої смерті? І чи знає ваш розум, що чекає вас завтра? І зупинився. Дорогі мої, і багато хто за ними йдуть, що я тільки що назвав. І коли ми ставимо питання, друге питання, то від чого нам треба людям спастись? Рівнянам, всім президентам, всім простим і пастухам. Від нам треба спасіння, від чого нам спастись? Дозвольте я назву ці цифри або ці слова. Перше, нам усім, друзі, треба спасіння від, увага, від усякого гріха. І ніяка технологія нам тут не поможе. Друге, нам усім, друзі, треба спасіння зараз на землі в Римі від сатани і демонів. Це реальні речі. Третє, у нас величезна проблема – це хвороби. Це наш ворог від хвороб. Третє. Четверте, друзі, є така річ, як, ви знаєте, у нас у християн є благословіння, ми благословляємо. А в світі є така штука, і окультизм називається прокляття. Є прокляття закону Моїсея, і є люди з окультиста займаються такою бідою, такі сили діють. То правда, шановні, то правда. І спасти, і збавити тебе і мене від прокляття може тільки Спаситель Ісус Христос. Амінь! І так четверте прокляття. Друзі, п'яте, друге, п'яте. Є величезна проблема, яку сьогодні має людство, потомки падших людей Адама і Єви, це смерть. І ми не раз на Пасху ми про це говоримо. На Пасху, де ми про це говоримо. Але я вивчаю дії апостолів, і в діях апостолів я знайшов 33 проповіді. Де апостоли проповідували. 33 проповіді. І коли їх всі виписав, почав з братами досліджувати, всі в 33 проповідях, вони всі звучать про Спасителя Ісуса, це перше, і в всіх 33 проповідях сказано, що Ісус воскрес із мертвих. Алілуя! А знаєте, що Ісус своєю смертю зробив? Пам'ятаєте, браття, сестри? Ісус своєю смертю переміг сатану і смерть. Розірвав пута чиї? Смерті. І оказується, згідно Святої Євангелії, що Ісус Христос, п'яте, є Спаситель наш і від нашої слова смерті. Давайте скажемо слава Богу. Ну це ж не все.
Ми всі знаємо із Писання, що є приговор Божий, який, що покладено Богом усім людям померти, а потім суд. Ага. І нам Біблія багато чого говорить, особливо добра новина дуже багато чого говорить. Яка наша друзі суть? А оказується, що шосте, Ісус є наш Спаситель від великого страшного суда на Білому престолі. А ніхто не збавить, коли прийде день і час. Знаєте, що станеться? Смерть всіх віддасть. Ад всіх віддасть. Море всіх віддасть. І населення землі, окрім церкви, все стане перед великим білим престолом. І будуть розкриті книги. І всі будуть, що слово стоїть? Судимі. Згідно написано в книгах. А Ісус сказав своїм, нам сказав, а віруючи в мене, судись. Другий Коринтяни написано, що всім, де вже Дух Божий через Павла каже до людей, народжених згори, всім нам належить явитися перед зовсім інше місце, судилище Христове, щоби кожному отримати відповідно тому, що ми робили, коли жили в тілі. То зовсім друге місце. І так шосте, Ісус є Спаситель, відбавитель наш і від суда. І знаєте, яка остання інстанція? Ця штука остання, вона називається озеро вогняне, або ми його по-українськи кажемо слово пекло. І коли ми слухаємо, вчимося від Ісуса, Він каже, що ви знали, Він нам розказує, що пекло створене Богом. І, наприклад, воно створене для сатани і його демонів. І туди буде вкинений і звір, і антихрист, і лжепророк, і всі демони, і всі темні сили. Озеро Оніне. І там буде сказано одним таким людям, які це вибрали, які не вірили, не довіряли, які ігнорували Ісусом і своїм спасінням, що і ви туди. І там сказано, чому і за що. Мова сьогодні моя не про це. Сім речей, друзі, я назвав, від чого спасає Христос. Давайте ще раз, бо дехто пише. Перше, від всякого гріха. Від всякого гріха. Друге – від сатани. Третє – від хвороб. Четверте – від проклять. П'яте – від смерті. Шосте – від суда. І сьоме – від пекла. Спасає нас Ісус Христос. Слава Йому! Чи я зрозумілий вам? Йдемо далі. Йдемо далі. Наша справа, друзі мої, людей, мова йде про цей відсоток. Бог все зробив. Чому Господь сказав, що йдіть проповідуйте Євангелія? Ідіть. Поширюйте Євангелія. Це про Божу милість, про Божу амністію. Нам треба людям сказати про ці 99%, що Бог полюбив людей і любить. Бог дбав про людей і дбає. Піклувався і піклується. Годував і годує. Якщо ми не віримо цьому, то він каже, погляньте на горобця, який не сіє і не жде. Або на квіти подивіться. І наша справа, шановні мої, послухайте, будь ласка, почути Євангеліє, почути добру новину. Ми маємо почути найперше. І коли ми почули Євангеліє, вже наша справа, це відсоток, повірить в Євангеліє. Почути. Друге, повірить. Друзі, третє. Наша справа прийняти Євангеліє. Дозвольте, я пару слів про це скажу. Ви чули, що така штука є Wi-Fi? Чули чи ні? Чули. Вона недавно у нас пару років появилась назад. Wi-Fi. Ну, хто не поняв, то вам закрито. Дякуйте Богу. Ви дважди блаженні люди.
Ну, якщо було понятно, що є така штука була, така штука ТІВІ. Це все з минулого століття. Це вже давні речі. ТІВІ. Зараз Wi-Fi. І ми про нього почули. Нам розказали, далека, щось. Нам за наші гроші прорекламували Wi-Fi. Ми взяли, повірили, що він нам поможе. Я хочу вам сказати, що ні один Wi-Fi ноги немає. Це ми в нього повірили. Це ми його собі вибрали. Ми собі за нього заплатили, і ми за нього платимо. І він є в нашому житті. Wi-Fi. Я зрозуміли? Точно цей самий механізм. Почути Євангеліє, повірити в Євангеліє. І третя думка. І прийняти Євангеліє. Не Wi-Fi, а Євангеліє. Євангеліє. Дорогі мої, і наша справа, от я зараз говорю про те, що нам Бог дав. Я уточняю, оце ці 99 речей, відсотків, а потім вернусь до першого відсотка, до 1%. Нам Бог дав для спасіння свого Сина, і ми маємо, увага, про Ісуса, почути, повірити, прийняти Ісуса в серце, бо ця фраза, що співають, Ісуса ти впусти, вона мені така трохи примітивна. Краще, що прийми. Це я маю прийняти Ісуса в своє серце, і кожен із нас, можна казати амінь. Почути, повірити, прийняти. Дорогі мої, християнство і все життя іти або слідувати за Ісусом Христом. Він єдиний Спаситель. Він єдина наша надія, опора. Він наш пастир. Ми співали, Він нам все. Він наша надія, Він наша твердиня. Ісус вище всього. І я вірю Йому. А ти скажемо, слава Богу. Друге, Ісус приніс Євангеліє, друзі мої. Добру новину. Я зараз говорю про добру новину, хоча от в руках я тримаю Біблію, для розуміння думки. Але, знаєте, в більшості тисячі років Євангеліє передавалося усно. То зараз же ми читаємо, дочитуємо, ми грамотні стали. Або нам це дано. І нам Бог приніс Євангеліє. І за Євангеліє теж нам сказано, ми маємо Євангеліє почути. Ми маємо в Євангеліє повірити. Ми маємо Євангеліє, браття говорили сьогодні, прийняти. Третє, ми маємо Євангеліє читати. Четверте, ми маємо Євангеліє досліджувати. І ми маємо в житті поступати по Євангелію. Давайте скажемо слава Богу. Я часто кажу, що якщо ви замічали, є потяг і рельси. І коли робили рельси, їх робили не для людей. Рельси робили для потяга. І коли потяга робили, то його потяга робили для рельс. Щоб ви знали, що Євангеліє дане Богом і принесене Христом для яких людей? Праведних. Для яких людей? Для всіх людей, а найперше для грішний. І передаємо всім, що чим грішніша людина, тим більше їй потрібен Ісус і Євангеліє. Можна казати, слава Богу. Третє. Ісус в Євангелії, третя думка, нам приніс спасіння. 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 І наша справа почути про спасіння. Повірити в спасіння, що можна спастись. Ви знаєте, я спілкуюся з багатьма людьми, які називаються релігійними, або так сказати, християнами, а про спасіння ноль. Який? Повний ноль. Круглий ноль. Як отой хлопчина, 19 глава Матвія, прийшов до Ісуса і каже, учителю добрий, що мені зробити доброго? Щоби? Хто знає, що написав? Спастись. І в нього батьки віруючі, в нього прекрасне моральне виховання, він шанує старших, багато що, себе дуже чемно, гарно себе зберіг в юності, ходить в собрання, такий правильний трижди єврей, все хорошо. А по факту оказується, що він що? Що? Неспасений.
І прийшов до Ісуса. І коли Ісус глибоко глянув його серце і побачив, що його серце укутано, хто знає чим, хто помне чим? А? Да, ця штука називається мамоною. Молоде серце, а вже запутане серце. Там, я вивчав цей текст, там є написано кілька разів, що він мав великі маєтки. Не маєток, а маєтки. Ну, чи від діда з бабою, чи від тата з мамою, не знаю. Може, сам заробив, не певний. І коли йому Ісус сказав, що зробить, щоби і спастись, і бути учнем Ісуса, я навіть маю думку, що Ісус його кликав в апостоли. Ну, і так, це вже моя така думка від дослідження. І хлопчина послухав, релігійний, віруючий, молився, постився, закона знав. Послухав, і що, хто пам'ятає? І відійшов від Ісуса, не пішов за Ісусом, а відійшов від Ісуса з великою радістю. А? Ні, з печалью. Да, мої хороші, послухайте, будь ласка, щоб бути християнином, треба йти за Ісусом, і багато що треба, що? Залишити. Інколи декому навіть майже все. Ото ти, душа і твої старання, навіть його одежу всю треба покинути. Все поміняти треба. Я йду за Ісусом, щоб спастись. Давайте скажемо, слава Богу. Я вас не намучу? Ісус, Євангеліє, приніс спасіння. Четверте. Ісус умолив Отця, і Бог Отець нам дав Святий Дух. Нам поміч треба. Сила Божа, втіха Божа, свідчення від Духа. На нас люди атакують, демони атакують, думки самі там беруться, хто знає від якої інформації, те, що не треба. А Дух Божий говорить і свідчить нашому Духу, що ми діти Божі, що ми спасені, ми вибрані Богом, нам все прощено. А це велике діло. І, друзі, щоб мати Святий Дух, то ми, нам теж це Бог відкрив. Про Святий Дух треба теж почути, теж повірити треба, теж його треба що? Прийняти. Це називається духовне хрещення. Ще за Святий Дух, друзі, почути, повірити, прийняти, цього мало. Треба ще сповнятись Святим Духом. І тебе ще в житті керуватися або бути водімим Святим Духом. Давайте скажемо, осана сина Давидова. Може, вас це не прийнято, але це в Писанні. Нормально. І ще одна річ, я вже так далеко не піду зараз, і в Духі Святому надані дари Духа. Скільки? Багато? Тільки у Святого Духа 9. А ще є, і ще є, і ще є. І нам сказано, що вони дані нам. І дари Духа не дані, щоб на вічності бути, вони дані тут. Ми маємо про дари Духа почути. Ми маємо про дари Духа повірити. Ми маємо про дари Духа маємо ревнувати або шукати, досягати до зими. Ми маємо дари Духа прийняти. І останнє, ми маємо дарами Духа мудро служити для Бога, для збудування церкви, і цими дарами Духа помогти багатьом мільйонам невіруючим спастись і прийти до Ісуса і до церкви. Давайте скажемо, слава Богу. Я надіюсь, друзі, що зрозуміли. Я не буду зараз цього повторювати. Друзі, наступна думка. Яка наша ця віра має бути в Євангелії? Я хочу нагадати нам ще раз, що наш Бог, сотворивши небо і землю, це Бог Біблії. Це Бог Євангелії. Наш Бог, Бог Біблії і Бог Євангелії. Я хочу нагадати нам усім, браті і сестри, що якщо, наскільки я вірю Біблії, то це настільки я вірю наскільки я вірю, довіряю, наскільки я покірений Писанню,
я уточняю, новому заповіту. Це ти такий я християнин. І настільки я покірний Богу. Дорогі мої, наша справа це зрозуміти. Друзі, наша справа це зрозуміти, що ми просто не була просто назва. Почуйте мене ще одну думку. Всі на сьогодні християни землі у всіх країнах і в рівному теж. Всі церкви, всі сучасні апостоли, архі і приархі апостоли. Всі, кого ви отоп, на Ютубі, крім, ми там чуємо, друзі мої. І я в тому числі з ним. Для нас християн не заразок. Почуйте мене? Не заразок. Це наші браття і сестри. Ми їх маємо будувати в віру, їх маємо підтримувати і благословляти. Но наш зразок – Ісус Христос. Наш зразок – Переапостольська церква. І наш зразок – це апостол Ісус. У нас є ще за останні ці 200 тисяч років, у нас є ще такі були Богом підняті апостоли. І то ми маємо звернути увагу, як вони піднялись, як вони служили і як вони завершили своє служіння у Христі. Ну, по-русски написано, дуже гарно по-русски. Взирає на кончину їх життя. Так написано? І то треба наслідувати не їх, а їхню, помагайте мені, віру. Отак, браття і сестри. А сьогодні багато молодих людей, які мало знають Писання, і там хтось появився в рабому піджаку, там ще без піджака, то взагалі сорочка не заправлена, і побігли табунами. Друзі, неправильно. Християнин – це учень Ісуса, який вірить в Ісуса, вірить в Бога і вірить в Євангеліє. І християнин – це той, хто слідує за Ісусом Христом. Давайте скажемо «Слава Богу!» Це важливо. Яка має бути наша віра? Що ми сьогодні чуємо? Я називаю, як є. Один каже, у мене, я не знаю, як ви, до нас каже, у мене віра дідівська. А другий каже, у мене батьківська. А мені каже, у мене православна, у мене католицька, у мене там мусульманська, а Міша він каже, а у мене п'ятидесятницька. А согласно Писання Филип'ян 1:27, Писання учить, щоб в нас віра була, друзі. Люди ж хоч говорять, а наша віра в Бога для спасіння нашого, вона має бути яка, хто пам'ятає? Іванецька. І ми є християни віри Іванецькі. У мене немає часу. Чуть-чуть, добре? Бо я забалакався, простіть. Я справді мію коротко проповідати, але мію й довго. От має таке, в мене одне і друге дарування є. Я тут трошки... Я швидко. Тобто я швидко. Друзі, якщо я маю віру в Бога, євангельську, увага, я швидко, вже буду без тлумачень, увага, то моя віра в Бога, от я вам покажу на записнику, от уявіть собі, що в моєму серці, оце віра в Бога. І віра в Бога багато лучше, ніж сумнів, ніж скептицизм, ніж атеїзм, чи содомія, або ще якась біда, чи філософія навіть. Віра в Бога, як казав мій тесть, це велике діло. Амінь? Віра в Бога. І директор школи, який має віру в Бога, багато краще директор, ніж директор-скептик, або атеїст, або, не дай Бог, ще якась біда. То має віру в Бога. Це велике діло. Щоб в серці нашому була віра в Бога, і вона була євангельська. І якщо я маю, друзі, цю віру в Бога, я її маю. Увага. То я цією вірою догоджаю Богу. Да, я знаю, це багато кому не подобається. Нема часу, мене часу нема. Але Богу я своєю вірою догоджаю. І без віри, саме євангельської, не моєї, а євангельської, догодити Богу
неможливо. Тож, якщо я маю віру, то ви знаєте по Писанню, що ми спасаємося. Оце те, що Бог нам зробив, ми беремо, отут ми беремо, саме вірою. І якраз нечистивий, будь-який грішник, один гріх має, 100 гріхів має, і 1 000 000 гріха має. І всі вірують в одного Ісуса, і всі спасаються по вірі, і всі своєю вірою в Ісуса Христа, увага, оправдуються. Яке це велике чудо! Ми винуваті, а віра наша в Ісуса нас що? Як суд стукнули, оправданий. Алілуя! Або ви мені не вірите, або ви не поняли, що я сказав. Тут весь час як м'ячик казати алілуя. Мої хороші, і Писання вчить, що коли я вже віруючий і живу сьогодні у Христі, то Писання вчить нас, що праведним життям жити можна. Праведний житиме, помагайте мені, вірою. Значить, коли я маю віру, друзі, в Бога, то моя віра стає перемогою, якою я перемагаю світ. 1 Коринтян, 4 розділ, перше послання Івана. І апостол вчить, що як я маю тверду віру, я цією вірою можу протистати проти сатани і всяких демонів. Саме вірою, друзі мої. Саме вірою в Ісуса Христа, Євангельське, я отримую Святий Дух. Саме, друзі, вірою в Бога, браття, сестри, ми отримуємо всякі обіцянки Божі, обітниці, ми кажемо. Все, що Бог сказав. І ми віримо, віримо. Останнє. Хто такий справжній віруючий? Хто такий? Який він? Хто такий є? Пару слів, друзі мої. Той, хто, друзі, ми віримо всім. Я вам всім вірю. Брат, я навіть вам вірю. Я навіть вам вірю. А ви? Але справжнім, той, хто вірить об'явам на стовпі, де розписано маршрутки, як ходять, електрички, поїзда, ми тому віримо. Щось, новинам трохи віримо, ну, всьому не вірте. Не вірте, отак, чуть-чуть. Але справжній віруючий – це той, хто вірить всім, кому треба. Але найбільше ми віримо Богу. І Його Слово. Оце називається віруючий. Оце називається віруючий. А щодо спасіння душі, я вам признаюсь, я навіть собі не вірю. Бо Ісус зайняв титул Спасителя. Він найкращий Ісус. Він найдобрий. Він наймудрий. Він найвпливовий. Він найнадійний. Навіть коли ми буваємо невірні, Він лишається вірний. Я Йому вірю, а собі ні. І я вам вірю, но Йому більше. Оце, друзі, називається віруючий. Наша думка була, що робити, щоб спастись. І я читав, що Ісус нам сказав, що головний мотив вірувати в Бога, вірити в Євангеліє і цю віру зберігати. Де б ми не були, ми з вірою, друзі, будемо проходити різні етапи життя. І наша справа завжди бути віруючим. Якщо ви читаєте 11 розділ Євреїв, там написано, увага, там написано, Єнох вірою був переселений до неба. Ще раз, Єнох вірою був переселений до неба. Наша справа, друзі, зрозуміти, що ми маємо почути, повірити, прийняти і зберігати те, що нам Бог дав. Давайте ми всі разом скажемо «Амінь». Прошу, встанемо, помолимось.